Учениця 11 класу Красилівського ліцею Марія Пилипюк розповідає, школярів до їхнього навчального закладу підвозять два автобуси. Один – ліцею, другий – з гімназії у сусідньому селі. Їжджу з Грицик. Це біля Антонін. Я виходжу десь 7.20, 7.30 приїжджає автобус, і ми так їздимо. З мого села їздить двоє. Я б дуже хотіла, щоб вже був наш автобус, щоб ми, якщо щось зломилося, ми не сиділи вдома, а їздили в школу, і щоб вже був наш, щоб ми собі не думали, чи буде сьогодні автобус, чи його не буде. За словами учениці 10 класу Олександри Казмірук, вона прокидається о 6, щоб о 7 сісти до шкільного автобусу у рідних Сорокодубах. Проблеми з автобусом, проблеми те, що він інколи ламається. В ці дні нам роблять дистанційне навчання. На даний момент нас возить автобус з іншої школи. Красилівський ліцей – один з найбільших навчальних закладів у громаді. Тут навчається 567 учнів, 63 з яких доїжджають сіл, розповідає директорка закладу Олена Ковальчук. Маршрути в нас є два, щоб забрати цих дітей по оточуючих селах. І є два напрямки, по яких рухаються автобуси. В одному напрямку – це в нас Кульчини. Кульчинки забирає наш автобус. Ним доїжджає 25 учнів. А решта учнів доїжджають з іншого напрямку – це Сорокодуби, Пилипи. Це зовсім далі, більший маршрут. І там 23 учні, але їх, на превеликий жаль, підвозять резервні автобуси. За словами директорки, резервні автобуси часто змінюються і ламаються, тому заклад потребує власного другого шкільного автобусу, щоб учні не запізнювались на уроки і виходили з дому пізніше, каже директорка ліцею. До прикладу, Чеплівецька гімназія, яка нам дає свій автобус, дає свій транспортний засіб, який нам допомагає зібрати наших дітей в цьому іншому другому маршруті і привозить для нас. Але спочатку, відповідно, вони привозять наших дітей, а потім їдуть за своїми або інколи навпаки. Інколи буває таке, що автобус може дійсно поламатися дорогою. За словами Красилівського міського голови Ніли Островської, на початку війни вони віддали два шкільних автобуси громади на потреби Збройних сил України. Зі всієї громади, зі всіх сіл ми привозимо в Красилів, школу номер 5, ліцей. І тому ми бачимо, наскільки дітям некомфортно зараз вставати о 6-й годині і добиратися в місто, в школу. Нині громада потребує три шкільних автобуси. Один за 2,5 мільйони придбали за кошти міського бюджету. Другий планують придбати у рамках програми співфінансування, каже Ніла Островська. В пропорції майже 50 на 50 ми також купуємо ще один шкільний автобус, а нам їх потрібно всього три. Плануємо ще один на початку нового року. Ми маємо 20 закладів середньої шкільної освіти і зараз функціонує 5 автобусів, нам їх потрібно набагато більше. Цьогоріч була виділена субвенція у 27 мільйонів гривень для придбання шкільних автобусів на Хмельниччині, розповіла директорка Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Дарія Басюк. За її словами, вони планують придбати 18 автобусів. Було визначено відсоток співфінансування територіальних громад, майже 47%, але більшість територіальних громад погодилися. Три територіальні громади визначили співфінансування по 2 автобуси. Загалом Хмельниччина нині потребує 104 шкільних автобуси, каже Дарія Басюк. Наталія Сідова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.